На годиннику 20.30. Ви дивитесь новини у студії Сергій Барашевський. Далі розповімо про головні події понеділка 28 жовтня, зокрема про таке. Біля Львівської обласної державної адміністрації відбувся протест власників малого бізнесу. Зараз, коли стараються нав'язати касові апарати, нав'язати ведення обліку, на які можливості в малого бізнесу немає. У Львові зафарбовували рекламу наркотиків на будинках у Залізничному та Франківському районах. Даємо людям зрозуміти, що пропаганда наркотиків вона є і вона є в великій кількості. До Львова з Нью-Йорка повернувся пластун Роман Тимоцько, який виступив із промовою на засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Дуже важливо було донести в стінах ООН про те, що в Україні війна. Україна остання єдина країна в Європі, де яка піддається зовнішній збройній агресії. Біля Львівської обласної державної адміністрації відбувся протест власників малого бізнесу. Акція розпочалася близько 11-ї години. Організатори акції протестували проти закону, який зобов'язує малий бізнес використовувати касові апарати. Більше у сюжеті нашої кореспондентки Лілі Гончарук. Досить вбивати малий бізнес. Акцію із таким гаслом перед входом до Львівської обласної державної адміністрації провели власники та працівники МАФів. Таким чином вони протестували проти підписаних 17 жовтня президентом Володимиром Зеленським змін в законі про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Про це повідомили у прес-службі президента. Підприємець Ігор Ілов розповідає, як згідно нових змін повинні працювати МАФи. Прийняті закони про фіскалізацію бізнесу, тобто ведення касових апаратів, ведення того обліку, який був колись скасований, для того, щоб нарешті малий бізнес міг бути в конкурентних умовах з великим бізнесом, який має всі пільги і всі можливості. І зараз, коли стараються нав'язати касові апарати, нав'язати ведення обліку, на які можливості в малого бізнесу немає. Серед учасників акції підприємець Василь Мичко. Щоб щось я зміг продати, я повинен, наприклад, на смартфоні набрати і послати запит податкову підтвердити, я повинен продати. Такого в Європі ніде немає. Учасники акції близько 10 хвилин ходили пішохідним переходом на вулиці Винниченка. У підприємців є свої вимоги, які хочуть передати голові Львівської обласної державної адміністрації Маркіяну Мальському. Маркіян Маркіянович, виходьте! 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 Підтримати внесення до Верховної Ради України проекту закону про скасування законів 128-129, звернулись до депутатів Верховної Ради з вимогою розробки і прийняття закону. Мусить бути прийнятий закон про спрощену систему оподаткування. До учасників акції вийшов перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Василь Лозинський. Якщо маєте якісь бачення, готові їх і бажано в письмовому форматі від вас отримати, по лінії своєї, по міністерстві, з якими відповідаю, по фіскальній службі, теж попрацюємо. Ну, закони вже є. Ну, основні тези, які вас турбують, ми їх попрацюємо з вас. Представниками готові зустрічатися. Після годинного пікету люди розійшлись. Такі ж акції відбулись також в інших містах України. Ліля Гончарук, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. І сьогодні на сесії Новороздільської міської ради депутати проголосували за збільшення резервного фонду на 1 300 000 гривень. Ці гроші використають, щоб не допустити ймовірного зриву початку опалювального сезону. Ще 1 000 000 гривень обласна влада виділила із резервного фонду. За ці гроші мають погасити заборгованість перед працівниками Новороздільської теплоелектроцентралі. Сьогодні на сесію Новороздільської міської ради прийшли не лише депутати, але й працівники теплоелектроцентралі та місцеві мешканці. Тепловики хочуть, аби їм віддали заборговані гроші, а люди, аби у їх домівках було тепло. Дайте можливість мені сьогодні загрітися в хаті. У нас з травня місяця не платяться заробітна плата. Частково було 2 000 і 1 400 виплачено. То є в липні і у вересні місяці. Мені заборгували в районі 40 000. Ну, якщо погасять зарплату 100%, то дільниця збирається вийти, приступити до роботи.
але погашення 100% заборгованості. На сесії проголосували за збільшення резервного фонду на 1 008 000 гривень. Ці гроші та ще 1 000 000 з обласного бюджету мають скерувати на погашення заборгованості із зарплатні працівникам Новороздільської ТЕЦ. Зараз заборгованість по зарплаті становить 7,5 000 000 гривень. Поки міський голова Нового Роздолу Андрій Мелешко на лікарняному про готовність міста до опалювального сезону розповідає його перший заступник Мирослав Лепкий. Ми заборгованості не маємо. Заборгованість має ПП «Гарант Енергоем» та перед працівниками. Це треба, щоб було чітко і зрозуміло. Міський бюджет нікому нічого не винен. Згідно з попередніх домовленостей ПП «Гарант Енергоем», ми повинні закрити основне тіло заборгованості. Це є сума трошки менша, по 7 500 000. Це було озвучено, ви чули, разом з податками. Для попередження ймовірного виникнення звичайної ситуації в місяць. Олег Колодруб, колишній працівник Новороздільської ТЕЦ, каже, не усі його колеги навіть після погашення заборгованості готові повернутися на роботу. Саму ТЕЦ зараз охороняють і на її територію журналістів не впускають. Звільнилися через те, що не оплачують нам зарплату і обіцяють одно, зовсім друге роблять. На вересень було 158 працівників, звільнилось вже було десь 25, ну на сьогоднішній день там, напевно, що 40, якщо не більше. Там все стоїть повністю, мережі без води, нічого не проводиться, ніяких планів робіт. Аби технічно місто підготувати до опалювального сезону, потрібно щонайменше тиждень, а то й два, каже директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Назарій Романчук. Треба запустити систему, наповнити її відповідно водою і зробити просушування насосів і підготувати до запуску якраз котелень. Взагалі на це, певно, потрібно приблизно тиждень часу, тиждень-два тижні і можна буде запускати. Але основною умовою є те, що люди зараз мають отримувати частину коштів. Область свого резервного фонду вже скерувала на Новороздільську міську раду 1 000 000 гривень. Зараз ми від них очікуємо так само їхні 1 000 000 гривень, щоб вони скерували це на ПП «Гарант Енергоем». І тоді можна було приступати до підготовки до опалювального сезону. Місцевий мешканець Андрій Бенцело каже, така ситуація з опаленням була і минулого року. Чоловік показує стіни своєї квартири, які почорніли від сирості. Причина все в опалюванні. Причина в опалюванні, бо тому що не обігрівається будинок, немає підігріву, немає нічого, і через це все в нас є отакі от висновки. Це є в нас тут, на кухні, є в коридорі, є в залі. Його сусідка Зінаїда Яценко розповідає, у неї в квартирі і сиро, і холодно, тож жінка гріється калорифером і включає газ. От я так включаю, ще не один, включаю два. Двері закриваю в кухню. І сижу тут, щоб тепліше було. Завтра на сесії обласної ради мають виділити ще частину коштів на запуск опалювального сезону у Новому Роздолі і Новояворівську. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина. Завтра у Львові розпочнеться опалювальний сезон. Про це повідомила заступниця міського голови із питань житлово-комунального господарства Ірина Маруняк. За її словами, тепло подаватимуть у садочки, лікарні, поліклініки та житлові будинки. Всі ЛКП готові, акти готовності підписані, також повірка лічильників проведена, в тому числі готові акти готовності по ОСББ по відомчих будинках. Проблем в нас немає, теплоенерго, ТЕЦ також ремонтні роботи проведені, і тому ми з вівторка приступаємо до запуску тепла в будинках. На вулиці Луганській у Львові під колесами автомобіля загинула жінка-пішохід. Аварія трапилась сьогодні близько 15:15. Про це інформують у прес-службі Нацполіції Львівщини. Відомо, що водій автомобіля Volkswagen Golf, 34-річний мешканець Яворівського району, збив жінку віком близько 60 років, яка від отриманих травм померла на місці події. Поліцейські встановлюють обставини аварії та особу загиблої і вирішують питання про відкриття кримінального провадження. І у Львові виявили об'єкт самовільного будівництва на вулиці Панаса Мирного, 24. Про це повідомив сьогодні заступник міського голови із питань містобудування Любомир Зубач. За його словами, у місті не надавали дозволів на реконструкцію цього об'єкту. За адресою Панаса Мирного, 24, триває реконструкція нежитлових приміщень загальною площею майже 3000 квадратних метрів. 23 жовтня міська інспекція Держархбудконтролю розпочала перевірку будівельних робіт на об'єкті. Вона триватиме до 5
9 листопада. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника міської інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Теодозій Денисяк. Якщо до цього часу замовник не надасть дозвільних документів, інспекція випише припис про зупинення робіт. Наші працівники міської інспекції архбудконтролю виявили, що тут ведуться незаконні роботи. Жодних дозволів на реконструкцію, добудову немає. При спробі перевірити наявність документів на дане будівництво інспектора не було допущено до перевірки. Особи в інспекцію не з'являються. І якщо перевіркою реєстру дозвільних документів встановлено відсутність будь-яких дозвільних документів на реконструкцію даної споруди, що свідчить про факт самочинного будівництва. Доїзд до Голосківського кладовища планують відремонтувати до кінця цього року. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Роблять доїзд у межах ремонту вулиці Миколайчука. Ремонтні роботи тут розпочали 27 липня. Відремонтувати мають ділянку від вулиці Пилипа Орлика до в'їзду на Голосківський цвинтар. Загальна вартість робіт – 87 мільйонів гривень. На цей рік на роботи було передбачено 10 мільйонів гривень. У межах ремонтних робіт на вулиці Миколайчука передбачена реконструкція усіх інженерних мереж, облаштування нового дорожнього покриття та прокладання тролейбусної лінії. Цього року ми зробили 400 метрів погонних дорожнього покриття. Крім того, ми зробили інженерні мережі, зокрема каналізація загальноосновна, дощівка, освітлення на даному відрізку дороги. Також ми проклали асфальт. Якщо говорити про структуру дорожнього покриття, то 30 см ми кладемо піска, 30 см щебня і 13 см асфальтного покриття для того, щоб дорога була міцною і такою потужною. Плануємо до січня місяця прокласти ділянку практично до цвинтаря. Тобто, якщо брати оптимістичний варіант даного проєкту, то в червні місяці ми побачили його завершення. Дивлячись на те, що там погодні умови, є ділянки роботи, які не впливають, скажімо, на мороз. Якщо асфальтне покриття ми змушені дотримувати температурного режиму, то укладання каналізаційного колектора навіть мороз нам би сприяв. І сьогодні у Львові зафарбовували рекламу наркотиків на будинках у Залізничному та Франківському районах. Таку акцію вперше організовує Міжнародна антинаркотична асоціація Львова. Про це розповів представник цієї організації Орест Киричук. Сьогодні впродовж акції замальовували близько сотні реклам наркотиків. Замальовує рекламу наркотиків Тарас Ющак. Хлопець розповідає, що вживав наркотиків впродовж 5 років. Зараз він проходить курс реабілітації у Міжнародній антинаркотичній асоціації Львова. Мені допомогли батьки, мама мені допомогла, вона знайшла центр. І якби то від неї був той крок перший, вона зробила, можна так сказати. Я думаю, що це важливо, бо я пам'ятаю, що я в своєму місці проснувся і не знав, де взяти наркотиків. І в мене отак вийшов, і зразу от надпис такий був, то там де знайти. І я зайшов з телефону і придбав дуже швидко. Бере участь в акції і Орест Киричук. Хлопець не вживає наркотики близько 3 років. Моє життя змінилось кардинально. По-перше, я поступив в університет, зараз вчусь заочно на 3-му курсі. Дуже цьому радий. Я займаюся хорошою справою. Якщо раніше я якби вживав, а щоб гроші взяти на вживання, що для цього потрібно робити? Це злочини різні, крадіжки і так далі, і тому афери, і тому подібне. Зараз я радий, що покинув це все. Сьогодні замальовувати рекламу наркотиків вийшли 8 людей, які є представниками Міжнародної антинаркотичної асоціації Львова. Даємо людям зрозуміти, що пропаганда наркотиків вона є, і вона є в великій кількості. А так ми замальовуємо наркоадреси, це вже якби зменшуємо наркотрафік, я думаю, тому що не даємо молоді придбати наркотики. Допомогти залежним людям може тільки залежна людина, яка вже вийшла з цього. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
До Львова із Нью-Йорка повернувся пластун, який 2 жовтня виступив із промовою на засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Роман Тимоцько є одним із молодіжних делегатів від України в ООН. Там він представляє українську молодь. Це відео виступу Романа Тимоцька на засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Хлопець розповідає про війну в Україні та долю людей, які є чи були в російському полоні. Ця листівка була з ним 286 днів у російській тюрмі. На звороті листівки – календар, який Андрій використовував, аби рахувати дні перебування у тюрмі. 3 тижні тому він повернувся додому. Це також завдяки активній участі міжнародної спільноти. Один мій друг Андрій Ейдер, 90-річний моряк із Одеси, рік тому потрапив у полон російський. Коли він разом із своїми колегами-моряками мирно проходили від одного порту в інший, і всі знають про Керченську кризу в кінці листопада 2018 року, і він провів 286 днів у російському полоні, в той час, як таких, як він і інші молоді люди України, можуть паралельно працювати над розвитком економіки, культури, чи науки, чи освіти, в принципі, розвивати Україну. На жаль, мусимо сьогодні боронитися і вистоювати нашу незалежність. Молодіжним делегатом України в ООН Романа обрали на початку вересня. Представляти Україну в цій організації він буде впродовж року. Розповідає, кульмінаційним моментом для нього став цей виступ та підготовка до нього. Перед тим, як ми полетіли в Нью-Йорк на засідання Генеральної асамблеї, ми мали зустріч в Міністерстві закордонних справ, де проговорили з нашими дипломатами наші ідеї і наші задумки щодо виступу. І вони дуже підтримали цю ідею цього виступу. І повністю весь текст готував я самостійно і радився з колегами і друзями. І коли він був готовий, то я його узгодив з міністерством і з дипломатами на місці в українській місії в ООН. Далі Роман планує працювати над проектами в Україні, розповідати українській молоді про Організацію Об'єднаних Націй та права людей. Дуже важливо було донести в стінах ООН про те, що в Україні війна. Україна остання єдина країна в Європі, яка піддається зовнішній збройній агресії. І не всі у світі про це знають. Війна турбує молодь, як і всіх українців. На жаль, з кожним роком все менше і менше, тому ми повинні постійно нагадувати не тільки світу, а й всередині країни про російську агресію і про те, що кожен з нас може по-своєму долучитися до цього, якщо не йти зі зброєю в руках на схід, то підтримувати інформаційно, підтримувати як волонтери, чи підтримувати певного роду адвокаційно чи дипломатично на різних рівнях. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Розпочинайте інформаційний день із UA Львів завтра о 7:30 ранку. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.